Давид Ужаєвич, треба було сказати депутатам, що це дуже важливий закон, тому що він саме забезпечить проведення президентських виборів, ефективне їх проведення. Я допомагаю Давиду Ужаєвичу. Тому, шановні колеги, пропозиція включити цей проект до порядку денного. Будь ласка, прошу голосувати. За 198 рішення не прийнято. По фракціям, будь ласка. 0 партія регіонів, 77 батьківщина, удар 24, 4 економічний розвиток, 27 Європейська Україна, вона ж суверенна, і 32 свобода, 34 позафракції, 0 комуністи. Будь ласка, шановні колеги, наступне питання. Проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу щодо відповідальності за фінансування сепаратизму, 4822. Щодо включення до порядку денного. Давайте, шановні колеги, підтримуємо боротьбу з сепаратизмом. Прошу підтримати включення до порядку денного.